Двоє загиблих, семеро постраждалих, серед них і 6-річний хлопчик. Його зачепило скло від розбитої вибухом шибки. Це наслідки масованого ракетного удару рашистів по Дніпру. Двох поранених медики ушпиталили, п'ятеро лікуються вдома. В усіх травми середньої тяжкості. Через ворожу атаку зруйновано промислове підприємство та СТО. Пошкоджено залізничну інфраструктуру, 60 приватних житлових будинків та понад 30 автівок. Як дніпряни оговтуються після обстрілу, наша Ольга Величко розповіла. У повітрі ще й досі присмак згару, а довкола – руїни. Ще вранці вівторка, 28 червня, у цьому дніпровському автосервісі кипіла робота. А надвечір сюди прилетіла ворожа ракета. СТО рашисти розбили вщент. Другу добу тут розбирають завали. Після вибуху впала ця вишка. З неї провода і гарячі впали. Підпалили рубероїд. Почалась пожежа така невеличка біля бензовоза, так що ми через порвану трубу гасили полум'я, щоб не жахнув бензовоз. Тому що якби ще й бензовоз вчора жахнув, то тут би взагалі мало не показалось. На підприємстві декілька приміщень. Не вціліло жодне. У триповерховій будівлі втрималися тільки стіни та сходи. Скрізь купа цегли та побитого скла. Проходять? Давай. За лічені хвилини до вибуху пролунала сирена. Працівники спустилися з третього поверху на перший. Однак двоє сигналом тривоги знехтували і залишилися на робочому місці. За 15 хвилин до 17-ї їх життя обірвалось. За словами працівників, він був генеральним директором підприємства, вона – бухгалтеркою. Їм залишалось 15 хвилин до кінця робочого дня. І саме в цей момент у це приміщення влучила ворожа ракета. Діму хлам розірвало там на куски, а вона просто загинула від ушкоджень і ще й обгоріла, там пожежа була. Її тільки сьогодні зранку знайшли. Дімон моложе мене, 50 йому ще нема, вона моложе, років 40. На вході до автосервісу вщент розбита автівка загиблої. У Сергія того фатального дня був вихідний. Якби це була його зміна, каже, тут у завалах і залишився б. Ну, я вчора взагалі не був. А де ваше місце робоче мало би бути? Ось тут. Удар був такої сили, кажуть співробітники СТО, що чутно було на декілька кілометрів. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, окупанти завдали удару крилатими ракетами морського базування «Калібр» з акваторії Чорного моря. У мене в руках запчастини ракети, крилати, ракети «Калібр». Це двигун, а це якийсь фільтр. Це те, що знайшли в руїнах. Російська пропаганда зараз утверджує про те, що цей ракетний удар був нанесен по станції техобслуживання по той причині, що тут ремонтировалась техника для ЗСУ. Как вы видите, никакой техники даже близко нет. Зачем это было сделано? У меня нет на это ответа. Я считаю, что это просто террор против нашей страны, против Украины. Окрім ракети по автосервісу, росіяни випустили ще одну по промисловому підприємству, а третій запуск вдалося перехопити ППО. Вибуховою хвилею повибивало вікна на місцевому ринку. Там повипадало все на... Бачите, криші немає. Тут аптека теж. Стекло плохнувши, потолки посипалися. Уламки збитої ракети прилетіли у приватний сектор Дніпра. Та гохнуло, вон мене чуть не взорвало. Частини ворожої ракети прилетіли до будинку пані Валентини. Жінка показує вирву від уламку. Він приземлився у двох кроках від будинку. Ребята говорять, другий день рождения отмічайте. На момент вибуху, каже жінка, сиділа у спальні. Нещодавно, розповідає, закінчили ремонт у будинку. Тягнулись, тягнулись, 70 років, думаю, поживемо спокійно. Зробили чуть порядочок во дворі, а тепер от, пожалуйста, опять подарки, щоб їх чорт. Уламки рашистської ракети посікли фундамент будинку, пробили покрівлю та вікно. Пані Валентина показує наслідки руського міра. Я то там закрила вікно, сонце біле, я думаю, хай на цвіти світить. Коли слышу, все звінить, люстра там, коридори упала. А чоловік Валентини, пан Юрій, демонструє те, що витяг зі стін будинку. Отсюда, по-моєму, отак от торчало. Здесь 5 штук, навіть 6. У будинку по сусідству уламок ворожої ракети пробив діру у стіні. Був на роботі, коли тьоща дзвони, щоб вертався додому, що у нас попало в хату. Я сам вже почав собі думати. Приїхав, папа вже був вдома, він якраз тільки-тільки вийшов з ванни. Благо, всі живі-здорові, це таке матеріальне. Ворожий уламок пробив ванну кімнату і вилетів у вітальні. Пробило стіну, і це якраз це каміння пролетіло, по дверях попало, це не на каміння. І в шкафу, в двері,
Упало, ну, ударилося і тут упало. Пройдіть, подивіться, як у нас тут, що наробила. Квартира пані Людмили на третьому поверсі. Жінка показує спальню. Уламок російської ракети залетів сюди через вікно. Він летів от сюди, в вікно. От дивіться, пробив. О, от, ось ми його зняли. Жінка каже, на момент прильоту нікого не було вдома, тож пощастило вціліти. Це трофеї, да, ще, ну, позмітали, ото, я не знаю, це що я. Просто їх повитягувала ось, що позастрявало в ету. Уламок пролетів через вікно, шафу та навіть пробив одяг. Найголовніше, каже пані Людмила, що ніхто не загинув і не постраждав. А все інше можна полагодити та відремонтувати. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».